Сьогодні детективи НАБУ вручили повідомлення про підозру одеському міському голові Геннадію Труханову, його заступнику, директору департаменту комунальної власності та голові депутатської комісії з питань комунальної власності. Їх підозрюють у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. Тепер посадовцям загрожує до 12 років позбавлення волі. Об'єктом розслідування стала будівля так званої нової одеської мерії. Комплекс колишнього заводу «Краян» підприємці придбали 2 роки тому за 11 мільйонів гривень. А вже за кілька місяців одеська влада викупила будівлю за 185 мільйонів. Жодна з фігурантів справи, зокрема мера, на робочому місці сьогодні не було, тож повідомлення залишили у кабінетах. Якщо чиновники не з'являться на вимогу правоохоронців, їх оголосять у розшук.